Пітятка мої, я вам зараз покажу, що я дуже люблю, колись я борщ варити. Дивіться, ви скільки любите? Є в мене куска. Всякі присолю, бо тут є мозок. Є мозок тут. Та всякне. Коротше, мозговиня. Поняли сте, ні? І в цьому ще 50 грам бабчиної. Шкода, що я не п'ю. Ну, ніч я начну. Тоді буде ще мій смішний контент. А ви любите такі куски? Напишіть мені там у коментарі. Па. Никайтеся, який у нас борщ. Точуся варив на кусках. Видите? Видите, який наваристий. Видите? М'ясо якесь ми повчинювали, не? Зато він добрий. Низькі куски м'яса. М'яса тільки много. Як буженого, так і того. І то, що на кусках було. Йо, яке добре.